Щодня цим мостом на межі селищ Вишкова та Буштина проїжджає пан Юрій. Чоловік каже, з кожним роком спостерігає, як міст рушиться. І тут нічого дивного, адже цій переправі через Тису вже більше 100 років. Звісно, що планер так доста вже моє, воно двоєне вже фактично. Ого. Так що йому вже хоча б відремонтували вже так, як треба. Хоча б. Я вже не кажу, нової зробити, воно стоїть дуже дорого. Бетонні опори моста тріщать по швах, металічні кріплення не в кращому стані. Пішоходи можуть перейти ним Тису тільки з одного боку, бо з іншого тротуару вже немає. Коли ремонтували міст, жителі не пам'ятають. Так самі бачите, і то мало підкрасити, дати вигляд трохи європейського. У Вишківській селищній раді розповідають, міст на балансі автомобільної служби доріг. Неодноразово зверталися з проханням його відремонтувати. І цього року питання ремонту переправи вже на часі. Справа зрушилася з мертвої точки і був оголошений тендер на проєктування будівництва нового моста. Пройшов тендер, зараз бачу, що є проєктно-технічний інститут, який зараз займається виготовленням ПКД на будівництво нового моста, що є для нас надзвичайно важливою подією. Скільки вартуватиме будування нового моста, буде відомо після розробки кошторису. Тоді ж стануть відомі терміни виконання робіт. Будування переправи включили у програму великого будівництва, тож у селищі сподіваються, що ближчим часом роботи розпочнуть, бо з чергової повені міст може не пережити.